для меня это ушел очень дорогой человек. Могу сказать, что как-то на жизнь связала 66-го года. Ну и вот я счастлив, что мне судьба позволила жить и работать рядом с этим человеком. Це була справді геніальна людина, організатор науки, геніальний вчений і з надзвичайно теплим і добрим ставленням до людей. Звісно, що Національна академія наук в складній ситуації, тому що він був таким дуже серйозним стержнем, об'єднуючим для Національної академії наук. Це людина епоха, людина неймовірно величезного масштабу. І заповнити цю прогалину буде дуже-дуже складно. Він є реальним прикладом того, як треба своє життя віддавати улюбленій справі, науці, Україні. Він присвятив цілий вік свого життя дійсно такому служінню людям, служінню науці. Це була дійсно неординарна людина, учений, організатор науки і, я б сказав так, патріот української держави. Борис Євгенович залишив за собою наукову школу, залишив Національну академію наук, яку мають розвивати і продовжувати його учні і його послідовники. На жаль, зараз таких людей немає. Це дуже велика втрата для України. Це людина-легенда, яка тримала на собі науку. І, на жаль, зараз дуже відкрите питання, що робити далі. Навіть у складні часи він був тою основою, на якій наука спиралася. Тобто, коли все розвалювалося в країні, він все ж таки спромігся це втримати і зробити так, що українська наука розвивалася. Це був справжній президент. Без декларації, без обіцянок. Всі еліти в керівництві країни, якого б кольору вони не були, вони завжди до нього прислухалися. І завжди його поважали, бо це був справжній авторитет.